Фундаментальна відмінність між мною і виборцем Зеленського – вони голосували за те, щоб мені персонально стало гірше. Не абстрактно, а цілком конкретно. Такою зашкалюючою була ненависть до людей, які бачили щось хороше в Україні, не жалілися, дозволяли собі жити і бути щасливими. Бажання розкуркулити, відібрати, розстріляти порохоботів, вирвати з м'ясом шматок чужого пирога переважило всі мислімі раціональні аргументи. Не допускаючи думки, що за інших рівних умов я житиму краще за них. І за дискримінаційних умов все одно житиму краще за них. І навіть якщо мене викинути у чисте поле зі зв'язаними руками у депресивне село, на поселення, резервацію чи куди там вони планували нас вивозити, я все одно житиму краще за них. Тому що ми дуже швидко обростаємо бізнесом. Бізнес – це діло, справа, зайнятість з англійської, як хто не знав. І подих перехоплює від перспектив, які відкриваються на кожному кроці. Україна – країна незадоволеного попиту, у нас дефіцит всього. У нас батьки падають з ніг, шукаючи дружній садок для дитини. Та й взагалі садок, будь-який. Черги до електромеханіка на 2 тижні вперед. Неможливо найняти повара для кейтерингової компанії, навіть при навчанні з нуля. І на вагу золота ті, хто може підібрати персонал, об'єднати у більш-менш керовану структуру і виконати половину вимог замовника. А село? Лохина, часник, органічна городина, сухофрукти і корисні солодощі, пастила, сири, мед. Маючи паї та городи по 40 соток, як рука піднімається волати про зубожіння. Ну візьми качок на відгодівлю, ну купи порося, ну стань раком і посади редиску на продаж, звари бринзу, тільки роби щось, не ний. А я голосував за наше спільне краще майбутнє і своє, і їхнє. Я не хотів нікого репресувати, не зарився на чужі статки, не чекав від них допомоги. Я просто хотів, щоб нам не заважали. Голосував, прекрасно усвідомлюючи, що у разі нашого програшу погано стане насамперед вам. Тому що нова влада почне стригти там, де жирно. А де у нас жирно? Яка сфера у нас перекачана дотаціями, неспівмірними із вкладом громадян? Та субсидії ж, звичайно. Мільйони домогосподарств отримують незароблену і незаслужену знижку за комуналку. І це бариги і хунта мирилися з Каменюкою на шиї державного бюджету. А нові миритися не стануть, тому що це тепер їхній бюджет і їхня персональна кишеня. Що ще? Регіональні програми розвитку, поза сумнівом. Всі ці дороги, садочки, фонтани і клумби, дитячі майданчики, бібліотеки, щоденні фестивалі та концерти під відкритим небом. Все те, чому ви показали жирний середній палець. Все піде під ніж, як нераціональне барство. Надлишкове майно в армії, надлишкова земля у кадастрі, надлишкові підприємства, інститути, лікарні, школи, надлишкова газотранспортна система, надлишкові безкоштовні траси і безплатні мости, збиткова залізниця, пошта. Здуріти можна, скільки у нас всього надлишкового. І головне – плоть від плоті ваша міліція. Так, саме так, поліції поки що не вийшло з них, а тепер годі й чекати. Податкова, суди, прокуратура, армада службовців отримали чіткий сигнал. Можна не церемонитися. Страху немає, стримуючого фактора немає. Роби, що хочеш. Це ж ви тепер будете платити за кожну довідку. Це для вас закінчаються безкоштовні ліки у стаціонарі і виплати по безробіттю, а не для мене. Я їх ніколи не мав, бо й не ганявся. Це ви колись перечитаєте зелені листівки, на яких нема нічого, жодної обіцянки, жодної програми, тільки зробимо їх разом. І задастеся питанням, а кого ж ми все-таки зробили? Мені не доведеться. Я і так знаю відповідь. Підписуйтесь на Пенса. Тицьте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою. А потім дзвоник. Ставте лайки, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів, бо частину прибутку Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.